підвищення можна сказати, що український вишиваний орнамент – це код, генетичний код нашої нації. Тому і не дивно, що, власне, під українським орнаментом, під цим знаком, ми зібралися сьогодні в цій залі, і дерево життя символічне об'єднало майстрів з усієї Харківщини. Було б справедливо насамперед подякувати цим людям, які своїми терпеливими руками дарують нам свої мистецтва, дають можливість доторкнутися до світлого світу, світу наповненого добром і любов'ю. Один раз доторкнувся, вже залишити його практично неможливо.